7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У боях на сході країни загинув український військовий. Ще одного поранено. Це оперативні дані штабу АТО. Окупанти обстрілювали позиції бійців 30 разів. Напередодні ввечері вони активізувалися в районі Авдіївки. Били з мінометів та гранатометів. На Луганщині та на півдні Донеччини ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Про ситуацію на передовій Ірина Баглай. Це автоматичний пулемет. Дальність? Дальність 3-400. В основному 200-300 метрів. Це основна зброя оборонців на нульовому рубежі Авдіївської промзони. Це наша красавиця, от це наша опора і надія. Нормально. Віталій вправно прилаштовує 20-кілограмовий кулемет на плече і займає позицію оборони. Віднедавна щоранку ворог тут прокидається під гімн України, з ним і засинає. Наші бійці у повній бойовій готовності, уже навчені на український гімн, бойовики відповідатимуть кулями і гранатами. Починається стрілкотня, РПГ, та після гімна, ну, мінімум прилітає по-любому. Мені нравиться, ще поки ми ще не приучились. А зараз вони просто побачили, що журналісти прийшли. Відкрити вогонь цього разу російським найманцям завадив і безпілотник. Це, як сказати, гарант нашої тишини. В першу чергу, любой безпілотник, АБС, ЄО. Усупереч неадекватній реакції противника, відмовлятися від свого задуму гімном та українськими піснями виховувати у бойовиків любов до України наші військові не збираються. Упевнені, результати вже є. Скоро руку к серцю будуть приважувати, це по-любому. Ми їх скоро вже привучимо. Я вже підозрюваю, що вони вже про себе, вже їм кричить «Слава Україні», вони героям «Слава» вже, ну, подумки думають вже. А поки ж щовечора нашим солдатам доводиться відбивати ворожі атаки. Тут вони більш активні. Ну, кожен день вони працюють. От-от, вон вони, їхні окопи, от сюди, от вони, бачите? Тоже стрілкотня з РПГ. Вон дому хорошо видно. Гріються. Напередодні українські позиції бойовики щільно накрили з важкого озброєння. Сразу стрілково виїхала їхня БМП, отработала тридцатки по нашим парням. А потім почали бити міномети сразу. Поки міномети били, він разом з ними працював. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Меморіальний хрест воїнам, які віддали своє життя за Україну, встановили у Сумах. Пам'ятний знак урочисто відкрили поблизу храму Андрія Первозваного. Саме звідти вирушив на війну Андрій Реута, загиблий у боях за Донбас. Пам'ятник із каменю має форму козацького хреста, посередині тризуб. Виготовили і встановили його коштом громадських організацій та благодійників. На освячення зібралася понад сотня сумчан. Це герої нашої держави, хлопці молоді, які загинули, захищаючи наше життя. То потрібно, щоб і майбутні покоління мали, знали про них і пам'ятали, що вони загинули заради нас. Ці пам'ятники встановлюються по всій Україні з метою вшанування воїнів, що віддали своє життя за Україну. Це воїни всіх поколінь. Це починаючи з допам'ятної доби, воїни перших визвольних змагань, це початок 20-го століття, воїни, які захищали Україну під час Другої світової війни, і воїни, які захищають Україну зараз. 12-річну дівчинку, яку шукали у Кропивницькому, могла вбити мати. Саме їй поліція оголосила про підозру. Нагадаю, Катя Добродій зникла у п'ятницю, а у вівторок її тіло знайшли на березі водосховища. За попередніми даними, мати розсердилася на дочку, яка не хотіла йти до школи, і вдарила її кухонною сокиркою по голові. Тіло вивезла на своїй машині за місто. Авто зафіксувала камера відеоспостереження поблизу місця, де виявили загиблу. Весь цей час жінка брала активну участь у пошуках дитини. Відчим Каті нічого не знав про злочин, вважають у поліції. Відомо, що в останні роки його дружина страждала на психічні розлади і мусила лікуватися. Олена Зайцева, підозрювана в смертельному ДТП в Харкові, визнала свою провину. Про це вона заявила в суді. А ще попросила вибачення у родичів загиблих і сказала, що готова нести покарання. За словами дівчини, речовини, які виявили в її крові, це залишки знеболювального. Каже, після черепно-мозкової травми страждає від головного болю і приймає ліки. Вислухавши всі сторони, суд залишив Зайцеву в СІЗО до 10 лютого без права внесення застави. Я знаю, что это ничего не вернет, но, пожалуйста, простите меня, если сможете. Я действительно скорблю, я молюсь к
каждый день за всех погибших и за всех потерпевших. Если бы можно было что-то вернуть, я бы отдала свою жизнь. Я вам клянусь, я никогда больше не сяду за руль. Я боюсь этой мысли. В сече Зайцевой выявлены лекарские засоби фенобарбитал, кодеин, проявляющий слабкий наркотичный, опіатний та болезоспокійливий ефект. Та метаболіти анальгіну, які не рекомендуються для прийому водіям транспортних засобів. Іншого підозрюваного в цій ДТП Геннадія Дронова суд теж лишив під вартою на 2 місяці. Нагадаю, аварія в Харкові сталася 18 жовтня. Лексус Зайцевої на великій швидкості зіткнувся з Фольксвагеном Дронова та влетів у натовп на тротуарі. 6 людей загинули. У Дніпра нова візитівка. Так місцеві чиновники називають освітлення Кайдацького мосту. Майже 700 декоративних ламп. На оформлення витратили мільйони гривень, але ні містяни, ні експерти ілюмінацію не оцінили. Чому? Про це в наступному сюжеті. Кайдацький міст. Чиновники з пафосом перед об'єктивами телекамер умикають його освітлення. Майже 2 кілометри переправи підсвічені різнобарвними світильниками. За допомогою комп'ютерної програми можна створити близько півсотні різних комбінацій. Вже встановлено 25 потужних зенітних прожекторів. Приурочили все це до 35-річчя мосту. З міського бюджету витратили 13 мільйонів гривень. У мерії заявляють, всі світильники енергозберігальні. Мост пройшов определенний апгрейд. И технически, и эстетически. У нас на сегодняшний день экономия от освещения на мосту составляет в 2 раза. За счет этой экономии у нас компенсируются возможности подсветки самого моста, эстетическая часть. Ось тільки захоплення чиновників не поділяють експерти з держзакупівель. Денис Баранець проаналізував всю тендерну документацію і звинуватив владу в марнотратстві. Каже, могли заощадити щонайменше 1 мільйон гривень, якби вибрали іншого виконавця робіт замість фірми з сумнівною репутацією, яка взялася за реконструкцію, маючи в своєму розпорядженні усього 3 працівників. Было заключено дополнительное соглашение, которое позволило эти самые работы завершить до конца года. Соответственно, срок подрядчику увеличили, сделали еще одну поблажку. И отсюда вопрос, а другим бы сделали такие поблажки или нет? Чимало суперечок точаться із приводу того, чи потрібна була взагалі ця ілюмінація. Жителі активно обговорюють тему в соцмережах і більшість зійшлися на думці, що у міста є більш нагальні потреби. Навіть підрахували, за 13 мільйонів можна було закупити 3 нових тролейбуси, капітально відремонтувати 10 кілометрів тротуару або обладнати 8 кілометрів велодоріжок, або ж забезпечити освітленням кілька десятків вулиць. Ольга Теребинська, Олена Мендалюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. 2 людей загинули в масштабній аварії в тунелі Готарду у швейцарських Альпах. Ще 4 травмовані. За 5 кілометрів від в'їзду вантажівка зіткнулася з легковиком, який несподівано виїхав на зустрічну смугу. Тунель на деякий час перекрили. Він є головним транзитним шляхом через Альпи. 1000 людей евакуювали з італійського району Емілія-Романія через повені. Ще стільки ж лишилися без даху над головою. Внаслідок потужних злив річки повиходили з берегів, нижні поверхи будинків затопило, ще й мороз ударив, вода замерзла і на вулицях ожеледиться. Це ускладнило рятувальні операції, людей вивозять гелікоптерами. За прогнозами, негода на півночі Італії триватиме ще принаймні 2 дні. Різдвяний маршрут намалював у небі над Німеччиною літак. Під час тестового польоту величезний аеробус А380 з Арабських Еміратів зобразив у повітрі ялинку, прикрашену новорічними іграшками. Дерево вийшло гігантським від північного Гамбурга до південного Штутгарта. У небі над Стокгольмом теж з'явилася ялинка. Її склали 15 шведських винищувачів під час маневрів. Так вони привітали глядачів із Різдва. Титанік, міцний горішок та Супермен визнали національним надбанням США. Вони серед 25 стрічок, які цьогоріч обрала Американська національна рада зі збереження фільмів. Реєстр поповнюють кінотворами, яким щонайменше 10 років. Чимало з них згодом повертаються у прокат, як от «Титанік», який на честь 20-річчя знову покажуть на великих екранах у США. Наразі це все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.